фестивальники. Розпочинаємо церемонії нагородження переможців регіонального конкурсу «Чинців. Вічне слово Кобзаря 2017». Слово має голова журі Олександр Вікторович Савенко. Шановні учасники конкурсу, шановні гості, шановні керівники. По-перше, я хочу дуже подякувати всіх вас за те, що ви є, за те, що ви любите слово поезії, за те, що ви любите поетичне слово Тараса Шевченка. Бо дійсно, без поезії, без Шевченка ми вже не мислимо нашої країни, нашої національної свідомості. І дійсно, в останній час наша сучасність, яка зараз у нас дуже сурова, у нас дійсно іде війна. І слова Шевченка, вони стали і пророчими, і гаслом. Слова його українського ворога, який сказав Дігаян, який першим загинув у Близькій сотні, стали девізом нашим. І слова «Слава Україні», вони наше гасло, наше привітання, який казав Шевченко. Отож, слава Україні! Слава! Я хочу вас подякувати за ваш плідний труд, хоча багато є недоліків, але ви вчитися. Я вважаю, що кожен повинен із митців вчитися. Я у своєму віці теж не соромлюсь вчитися кожен день. У вчитців, у дітей є багато таких помилок, коли вони читають поезію як поезію. Ще великий кавальор Мольєр казав, поезія – це те, що не вірші, а вірші – це те, що не поезія. Це сказав кавальйограф, а насправді я вам хочу дати таку пораду. Не читайте вірші як вірші. То треба їх вивчити, десь там наголос робити на останньому рядку, на останньому слові рядку. Ви читаєте вірші як прозу, як те, що ви від себе хотіли б сказати не авторські слова і строки поета, а пропускайте через себе. Робіть такий синтез, і тоді буде новий твір. Намагайтесь, от, коли ви в співбесіді, намагайтесь довести щось своє, щоб ваш співрозмовник зрозумів, що ви хочете сказати. От намагайтесь поезію розповідати саме так. Тоді буде і наголос вірний в віршах, тоді і буде зрозуміло сама суть. Тому що дуже часто густо буває, що ви читаєте поезію і не зрозуміло, що ви хочете донести. Хоча дуже багато виконавців робили саме вірно, саме так, як потрібно. Я хочу сказати, що зараз ми з членами журі дуже плідно працювали, багато було суперечок. І наша журі сьогодні дуже професійно. Я хочу сказати про наших членів журі. Це мої давні такі друзі, подруги, соратниці. Любов Миколаївна Бекінікова, усі її знаєте. Коли представляли ведучі членів журі, казали тільки посади, їх і звання. Але я хочу сказати, що Любов Миколаївна, вона досвідчений культпрацівник, яка очолювала управління культури міста Харкова, очолювала управління культури найбільшого у нас в області району Харківського, вона ще й філолог. Чайка Юлія Миколаївна, вона теж моя давня соратниця, помічниця, і добре знається поезії, і сама була в свій час читець, читала вірші, декламувала. Олена Олександрівна Проценко, вона педагог, вона виховує студентів, але вона й майстер художнього слова досвідчений, акторка нашої філармонії, в неї є багато своїх творчих програм. Ну, а Ніна Супрененка, це відома поетеса, це, я вважаю, сучасний наш класик. В дії стільки книжок, я даже не скільки, у мене на полиці 15 з її автографом. Вона
23 книжки. Вона відома громадська діяльність, вона зараз веде активну громадську діяльність. Вона є телевізійна передача, творчі зустрічі з Гіною Супруненко. От таке професійне журі вам досталося. Сьогодні ми цим професійним журі намагались справедливо визначити переможців сьогоднішнього нашого конкурсу. Ось я ще запрошую всіх членів журі туди на сцену. І ми говоримо. За своїм страхом вам скаже свої якісь поради. Я хочу сказати всім величезне спасибі. Вітаю тих батьків, які є зараз в залі, тому що вам повезло з дітьми. Це вже не виростуть ніколи байдужі люди. Це не виростуть люди, які не будуть любити свою батьківщину. Ви і ваші і педагоги ваших дітей вклали в дітей саме любов до рідної землі, любов до рідного слова, що вже значить дуже-дуже багато. Сьогодні ми просто слухали, милувалися і раділи, що в нас такі діти. А значить, автоматично в нашій Україні є такі батьки, є такі педагоги. Тому дійсно було важко, дітей дуже багато талановитих, і дорослих теж ми попрацювали, але будь-яким чином ви всі переможці. Це головне, що я хочу сказати. Я хочу подякувати всім, всім присутнім сьогодні в цьому залі. Ви молодці всі. Дуже приємно було слухати. І я багато разів, дякуючи організаторам конкурсу, сиділа на таких конкурсах. І я можу сказати, що в цьому році конкурс на достатньо високому рівні. Є багато чому вчитися, але ви молодці, і конкурс живий. Він є і він має бути, так що просто наші вітання і, звичайно, я думаю, що із задоволенням ми передамо ці грамоти переможцям. Ну, а інші інституції поплатують і наступного разу теж будуть переможцями. Вітаємо всіх! Мені дозволили зачитати з задоволенням. Так, третє місце в нас сьогодні отримує Дерій Тимофій, місто Люботин. Будь ласка, до нас на сцену. Номінація так, номінація виконавець. Діти. Немає? Передамо трошечки пізніше. Знову ж таки, третє місце в номінації «Діти» отримує Дмитро Безручко, Лозівський район. Дмитро Безручко. Передаємо Дмитрові. Будь ласка, і наше вітання. Друге місце в номінації читацькому, номінації «Діти» отримує Денис Шевченко, Валківський район, будь ласка. Поїхав, передамо. І друге ж таке місце, знову поділили, Катерина Ляшенко, Зміївський район. Наші вітальні обласки, наші подяки, грамота і подарунок. Увага, тепер перше місце. Номінація «Діти». Вероніка Резуненко, місто Лозова. Далеко не тікай, будь ласка. Бо перше місце отримує Борис Прокопенко. Місто Лозова тримає. Наші вітання. Отже, продовжуємо нагороди. І ми вирішили, що тут у нас не буде першого, другого, третього місця. Ми всіх вас обізвали переможцями. Тому дипломом переможця нагороджується Захарова Зоя, Вовчанський район. Так, номінація автор. Дипломом нагороджується
Чепка Альона, Дергачівський район. Альона, вітаю, розуміємо вам нових здобутків, нових героїв слави. Також нагороджується дипломом переможця Нечитайло Ольга, Богодухівський район. Олега, вітаю вам теж, щоб були свої згодом книги, щоб були нові здобутки і щоб любили Україну. Диплом. Ага, це вже це у нас. Це автори теж, так. Нагороджується Магда Марія, Барвінківський район. Автор нагороджується Ляшенко Вероніка, місто Люботина. Всім нам добра і миру в Україні. До нових зустрічей!